перший тур прийшли, бо ми, але дуже трішечки, бо ми вже про них нагадали, про них сказали. Але тепер сьогодні ще треба поговорити про дві наступні, а перед тим, як говорити про дві наступні, все-таки треба згадати про першу і другу групу верників. Скажіть мені коротко, що таке перша група верників для волосся, що таке друга, чим вони відрізняються між собою? Так, подивимося на це. Перша – це що у нас є? Освітлюючі верники, так? Тобто давайте подумаємо, освітлюючі верники, що ми можемо ними зробити? Куди вони проникають? В який шар волосся вони проникають? У нас є три шари. І щоб якраз зробити ту процедуру, яку ви кажете, освітлити волосся, треба добратися кудись, куди? До корпового шару. Дуже корисно повторювати собі через часу попереднього вивчення теги. Відповідно, знати про те, що в нас є три шари волосся і дві перші групи освітлюючі і хімічні потрапляють у внутрішній корковий шар до пігменту меланін і освітлюючи його просто вимивають звідти, а хімічні вони мають силу змінити той натуральний відтінок, наш натуральний пігмент на той, який ми там внесли важкий, та? Штучний. Але не в усіх рівнях, тобто якщо згадувати рівень глибинетону, ми маємо пам'ятати, що в нас є від одинички там, до 10 умовно, навіть більше. І розуміємо, що все там, навіть до 14 ми говорили, але це вже, скажімо, два верхніх рівні майже там в ранньому житті ми їх не бачимо. Розуміємо, що це часто такі штучні, дуже сильні кольори. І коли ми говоримо, що в нас хімічний верник має силу змінити той пігмент, цей пігмент має бути після п'ятого рівня. Тобто все, що йде знизу до п'ятого, це чорний, брюнет, шатен, хімічний верник. Ну, якщо ми фарбуємо тон в тон, та, насичуємо, так. Але якщо ми, наприклад, маємо там брюнетку, чи шатенку, чи чорну, і наносимо на неї там рудий відтінок, чи каштановий, чи будь-які інші, та, тобто ми не побачимо результату, тому що він не буде мати силу проявитися на тому фоні темного дуже. Та. А все, що рухається з п'ятого до гори, це все піддається дуже легко до власне зміни кольору. Ну а освітлюючі верники, нагадую, вони діляться на два якби препарати. Так? Це є пудра, точніше супра, так? І це є також кремовий верник. Тобто різниця між пудрою і кремовим верником в тому, що, по-перше, сильнішим є супра, так, препаратом, який має силу здійснити освітлення на 7,5 рівнів глибини тону. Кремовник має силу змінити лише на 5,5 рівнів глибини тону. І супра має силу працювати як на волосі натуральному, різних рівнів, тобто від найтемнішого до найсвітлішого, як ми працюємо там з чорним, натуральним, з рудим, ми ще будемо говорити. Але супра має силу змінювати наше волосся, тобто вимивати з нього ці пігменти. Скажімо так, і навіть якщо є фарба на волосі, тобто вже волосся є фарбоване, в нас в будь-якому випадку супра може зібрати цей відтінок, цей пігмент. Якщо ми говоримо про кремерник, то кремерник він діє лише на натуральному волоссі. І знов-таки найкраще ми побачимо проявлення його на тому самому рівні, який йде після п'ятого. Це все, що нижче, це теж воно проявиться, але воно буде дуже слабо. Так? Тобто ефект буде дуже слабенький. Тобто ми з вами так коротко повторили, ви що собі ще раз, хто щось там не дослухав, не довчив, не дописав, не дочитав, це все закріпить. Дивіться, також треба зупинитися трішечки на тому, що в нас освітлюючий верник, якщо ми говоримо, що в нас є там різні техніки освітлення, там аєктаж, тож балаяж, обре, малювання і так далі, це все окремо тема, про це ще будемо багато говорити. А коли ми кажемо про базове нанесення, скажімо, первинне і повторне освітлення чи знебарвлення, ми маємо також пам'ятати, що? Ми маємо пам'ятати про те, що ми наносимо перший раз, якщо звучить первинне, так? Ми наносимо як? Відступивши від
Корінчика, правда? Чому ми це робимо? Тому що шкіра виділяє тепло, реагує і нотом швидше проявляється. Тобто ми завжди маємо пам'ятати, що при первинному знебарвленні чи освітленні ми завжди відступаємо від корінчика 2-3 см. Далі, при повторному ми теж маємо пам'ятати правило, що ми ще раз на довжину, яка вже знебарвлена, не наносимо ще раз на повторну цей барвник освітлюючий. Тобто наносимо на відросту частинку, а нашу довжину просто очищаємо. Бо наша довжина як губка впитала в себе, вибрала усе, що було в навколишньому середовищі. І ми просто-напросто маємо очистити. А очистити це означає буквально на 5-7 хвилин в кінці, в миті, розподілити цей барвничок з водичкою, легенько просто очистити цю довжину. І тоді там підтонувати бажаний там якийсь легенький тон. Та? Зрозуміли. То щодо освітлюючого нанесення базового. І хімічні, також є правило первинного і повторного нанесення барвника. Ми розуміємо, що коли ми кажемо про первинне нанесення барвника, то ми повинні розуміти, що тут ми все працюємо від, ну, якби від кореня до кінчика без проблем, якщо це перший раз, так? Тобто, якщо це клінка не фарбована. Якщо це вже в нас є волосся фарбоване, пройшов там місяць, півтора, клінка відросла, так, корінь відріс, відповідно, ну не клінка відросла, коріння відросла. Зрозуміли? Тобто, власне, ми повинні розуміти, що тут є проблема з довжиною. Тут не можна наносити так, як перший раз, від корінчика до кінчика. Як ми маємо наносити? Завжди. Другий раз, перший корінь, так само. Так. Відрощувалося. Ну, а потім вже посадити клієнтка трошки. Трошки. Бо це трошки є три правила на трошки. Тому що ця довжина, вона може бути в трьох станах приблизно. Майже не змінилося. Зліни говоримо зараз. Для вас, а не плутайтеся, бо ви, ну, не перебиваю, але я сам заплутаюся. Сина окремо. Дивіться, довжина може бути в трьох станах. Майже не вимився колір, середньо вимився 50-50 і вимився дуже сильно. Це три різних варіанти. І тому це трошки, це дуже розтяжиме поняття. Тобто, якщо вона майже не вимилась, то оце трошки звучить 5-7 хвилин до кінця часу витримки з корінням. Тобто ми нанесли на корінь, чекаємо весь час витримки і лише в кінці на 5-7 хвилин наносимо на довжину барвник, також ще додавши туди трішки водички, 10-15 мл. Для того, щоб барвник не нашаровувався, для того, щоб барвник не наша довжина не ставала темнішою. Тобто ми мусимо правило часу використовувати і правило додавання водички. Тоді буде в нас рівний тон, без того ефекту, що довжина стала темнішою раптом, невідомо чому, декому дуже дивно, на 2-3 тони темнішою, ніж коріння. Та тому, що там вже був барвник, а ми нанесли не згідно правила, не згідно часу, не дали водички, все гарно закріпилося, корінь красивий, вийшов натуральний, а довжина темна, тому що на неї вже нашарувався барвник. Розумієте? А як же? Ось. І тому, якщо 50 на 50 змилося, то ми ділимо час 50 на 50. Тобто, якщо ми тримаємо 30-40 хвилин стандарту, значить тут ми тримаємо довжину 15-20 хвилин. Розумієте? Додавши, звісно, що водички. І тільки тоді, коли в нас майже-майже вимився барвник, бачимо, що там так мало-мало його залишилось, хоча і все рівно там трішки міститься в тому волосі, от лише тоді ми можемо завершити роботу з корінням, додати трішки водички теж на довжину в будь-якому випадку і нанести вже на цю довжину. Це тільки коли дуже-дуже вимився, розумієте? Це тоді ми майже не зупиняємося з роботою кореня, з роботою довжини. А два перших випадки – це категорично заборонено наносити від А до Я. Розумієте? Це основні правила, які я хотіла вам нагадати. І тепер скажіть вже ви мені сьогодні, у нас тема фізичні, а також, тобто фізичні відтінкові барвники, а також натуральні свині. Так? Скажіть нам, будь ласка, що то за барвники, згадайте. Так, фізичні. Що то за барвники? Це ж пудра, оце, що ми говорили з вами. Яка пудра? Прийом, яка пудра? А що це? Фізичні. І натуральні. Натуральні, я казала. Чи то неправильно? Ви вже не мали сумніватися на даному етапі навчання, що правильно, а, що неправильно. Скажіть мені, будь ласка, що таке фізичний барвник?
Це відтінкові чорнити. Так, без описника. Я це сказала попри. Так, ну я от хотіла запитати, що ви мали на увазі. Тобто, скажіть мені, будь ласка, якщо ми говоримо з вами про фізичний двірник, то куди він проникає, в який шар виносить? Ну, хто з вас знає? Який шар виносить, проникає фізичний двірник? Ну, звісно, що дівчаточка, якщо він без окисника, а окисник – це проявник вірника, то логічно, що цей вірник не може проникнути у внутрішній корковий шар до меланін. Він може діяти лише на зовнішньому шарі. Це вже треба знати на сьогоднішній день. Лише на зовнішньому шарі. І що може зробити? То кардинальний фізичний вірник не може ні зафарбувати сивину, ні надати якогось, зробити якусь кардинальну зміну. Тобто фізичний вірник просто існує для того, що нам треба додати насиченості, додати близьку, затонувати якусь жовтизну, затонувати, наприклад, це елементарне тонування, так? Ще раз? Тонування елементарне. Ясна річ, так. Тобто коли у вас нема сивини, ви можете запропонувати такий, скажімо, вид вірника, коли треба просто надати насиченість, надати блиску. Затонувати, наприклад, освітлену основу. Ми маємо світле волосся і хочемо надати якусь світлінку. Фізичний вірник підійде до цього ідеально, тому що він не буде псувати наше волосся, не буде його руйнувати і так далі. Зрозуміли? Далі. Коли ми говоримо про дівчаточку, ви вже і так запуталися. Далі, дивіться, тобто розуміємо, що відноситься, скажіть мені, що відноситься до фізичних вірників? Які варіанти відтінкових засобів вам відомі? Я не знаю, що сказати. Точно знаєте, що є тонуючі шампуні, що є тонуючі бальзами, є спреї, пінки, лаки кольорові. Тобто це все, що, ну дивіться, це все, що діє на зовнішньому шарі. Воно не може кардинально нічого зробити, змінити, воно не шкодить волосю, користі особливої теж не приносить, тобто якщо там говорити про якусь лікувальну дію, ні. Ну, тобто от такого плану, тобто вони швидко вимиваються. Так, тобто, якщо ви хочете, звичайні кості будуть. Якщо ви хочете ну, там, спробувати якийсь відтінок і вагаєтеся, та, наприклад, ну, у вас якийсь світлий посмотр чи світла основа, то ви можете так пробувати, бо воно і так змиється, і потім ви можете собі там змінити. Тобто тут такий варіант, так, кардинально вони нічого не роблять, але знати про них треба, де вони корисні. Коли, наприклад, клієнтка фарбується постійно там, хімічним вірником, особливо яскравим, мідним, наприклад, там, якимось червоним відтінком чи каштаном, ну тобто щось кольорове, навіть і шоколадні відтінки. Так? У нас є такі власне відтінкові шампуні, спеціально призначені для тих, саме для тих відтінків. Вони такого і будуть кольору, оранжевого, червоного, коричневого. Так? І ними можна підтримувати колір, підтримувати насиченість. Тобто вона, наприклад, має сивину, вона мусить фарбуватися хімічним вірником перманентним там, раз в місяць. Але вона може колір довжини підтримувати його насиченість, власне, там, помивши раз в тиждень собі таким, скажімо, ним зловживати теж не треба, він може трішки так підсушувати, пересушувати волосся, але, власне, помивши голову таким шампунем, та, тобто, відповідно, вона може мати красивий відтінок протягом цілого того місяця. То саме, що блондинка, наприклад, та, і вона може собі сполоснути якимось красивим шампунем, ну, звісно, що думаємо, який відтінок, не беремо червоний. Тобто, якщо ми хочемо надати якийсь ефект. І відповідно, що ми можемо собі таким чином підтримувати відтінок бажаний і не псувати при цьому волосся. Це треба розуміти, так? Добре. Я думаю, що до них, ну, ми можемо перелічити раптом, бо ви так, бачу, забували. Тобто, це є відтінкові шампуні, бальзами. Там що у нас є? Спреї. Лаки, казав пінки. Ну, там, головне наноситься можна просто. То спреї і є, пінки ще. Тобто пінки наносяться під час укладки. Спреї під час укладки. Бальзами це коли ви наносите фактично цей бальзам, як справжній бородів. Слухайте, щось мені дуже вже темно. Давайте робимо. Що ти казав пінки? Занадто. Добрий день. Забігайте. Я пізніше. Добре, добре. Так, якщо ми зупинилися на тому,
Недавно нам розповіли, якщо, як звичайний брудник, він може розсвітлитися навіть кісточкою, так це буде дуже логічно. Шампунь ми наносимо як? Ну, спочатку помили звичайним шампунем, так, який нам розповіли. А другий раз не забули вдягнути рукавички. І нанесли шампунь у цей відтінковий, зрозуміли? О! Це зрозуміло. У фізичній публікації маса питань. Точно, я сподіваюся. Натуральні. І давайте поговоримо про натуральні. Що, на вашу думку, може являтися натуральним брудником? Це брудники рослинного походження. Рослинного походження, добре. І які є варіанти запечатку? Вони можуть зафарбовувати сивину, оце, і проникають живу. Хто? Натуральні можуть сивину зафарбовувати. А я. Вау. Я не знаю. Це дітінкові. Ще? Відтінкові брудники. Що відтінкові брудники? Відтінкові брудники, ми щойно закінчили про них розмову. Це були оці всі наші фізичні. Якщо натуральні, значить вони лікувальні, вони ж допомагають. Натуральні, так. Натуральні брудники, вони укріплюють волосся. Вони покращують також логічні шар волосся. Так, вони потрапляють також. Чому я їх завжди подаю разом? Відтінкові фізичні і натуральні рослини. Тому що вони однаково працюють. Вони працюють на зовнішньому шарі. Але відрізняється тим, що фізичний брудник він не дає якогось лікування. Факт, що натуральний все ж таки дає для шкіри, для коріння, для волосся. Але не всі з них дуже корисні. Тобто корисні вони може і корисні, але вони мають дуже цікавий вплив на майбутнє фарбування, що стосується використання далі, там, наприклад, хімічного брудника або освітлюючого брудника. Так. Тобто, дивіться, давайте ми перелічимо щодо натуральних належить. Хна. Басма, так. Хна, басма. Сандал. Ну і далі там. Кора дуба. Кора дуба. Руска цибулі. Руска цибулі. Цибулі. Руска горіха. Ну і там гарбічні бумажки, так. Дивіться. Це ми перелічили. І дивіться, ж як ми можемо використовувати оці ми по окремому використовуємо ці по іншому. Так? Тобто дивіться, кора дуба, ромашка, там руска цибулі, руска горіха, молодого наголошую. Так, тобто, ну ви бачили, які руки. Отаке можна, власне, ці розчини використовувати для того, що є бажання затемнити. Так? Діє на зовнішньому шарі, але звісно, що якщо у нас, наприклад, там є червсява клітка, чи вона просто є і жителька, ми підсилимо її відтінку, надамо блиску, можна використовувати кору дуба, носку горіха. Носка цибулі буде проявлятися вже на більш русявому, І з носкою цибулі дуже обережно, якщо це є волосся вже знебарвлене. Може проявлятися яким? Зеленим. Рижем вона і має проявлятися. Руска цибуля дає мідний, глибокий, красивий відтінок. Але наголошую на волосі лише натуральному. Ні в якому разі не користуємося ось цими препаратами, якщо волосся є освітлене. Буде зелений відтінок. Гарантовано. Далі. 100%. Далі, дивіться, у нас є хна, басма і сандал. Ну, сандал – це такий червоний відтінок. Все це подрібнюється в порошок, хна, басма і нагадуємо, що басма має синьо-зелений відтінок в результаті, так? А хна має рудий відтінок. Повинні розуміти, що коли ми говоримо про нанесення хни, нанесення басми, ми повинні розуміти, що це доволі такі виглядають стійкі на волосі, тому в результаті вони дають дійсно глибокий відтінок. Волосся теж ніби таке укріплене, таке здорове, але тут є такий момент, якщо ми захочемо після хни освітлювати, або ми захочемо фарбуватися в хімічний брудник, у нас в більшості випадків буде зелений відтінок. Також, якщо в нас клієнтка блондинка або вже фарбована хімічним брудником і ми захочемо експериментувати з натуральними відтінками тими брудниками, ми можемо теж чекати зеленого кольору. Тому це також треба знати. Якщо клієнтка вже, наприклад, є з хною, а ми хочемо маніпуляцію провести з освітленням або хімічним брудником, треба просто зробити тест по смаку.
подивитися, як проявиться. Якщо є, щоб є відсотки, так, там 5-10%, щоб пощастить. Ну, переважно не щастить, переважно є дуже некрасивий зелений колір. І оце треба мати на увазі. Також, як ви повинні розуміти, що це все, ці цитрички, я їх виділа, бо це все просто розчини. Ми їх запарюємо водичкою і поліскуємо просто, і отримуємо певний відтінок. Якщо ми говоримо про ну і пасму, то це є зовсім інше нанесення. Це подрібнений порошочок, який треба розвести дуже гарячою водою. Нагадую, що це температура 70-80 градусів. Тік-тік майже. Майже, ключове слово. І 70-80 якась така смішна. І розумієте? І ми маємо розвести до густоти такої консистенції густої сметани. В гарячій воді, нагадую, хна і басма проявляють свої властивості саме в гарячій воді. Тобто ми маємо ще помістити цю мисочку з хною ще в одну більшу ємкість з гарячою такою ж водою, щоб підтримувати максимально ту температуру. Так? І відповідно, що маємо дуже швидко наносити. Також пам'ятаємо, що будь-який з цих бирників, навіть якщо ми поліскуємо, чи тут взагалі наносимо так, як бирник справжній, так, ту суміш, яку ми розвели, має бути чисто вимите, вологе волосся. Тоді краще бирник розподіляється, краще проникає, куди проникає? В зовнішній шар, але він там добре закріпиться. Так? І відповідно розуміємо, що так, якщо він реагує на тепло і добре проявляє свої хороші властивості, то відповідно, що можна сказати нам про ефект, так? Ефект, а те, що ми маємо зберігати теплоту, то ми мусимо утеплити. Так як ми і мисочку зберігаємо в теплі, так ми мусимо утеплити готове наше нанесення. Ну, зрозуміло, на волосся обов'язково відгнути утеплювальний крупачок. Тобто, що це має цінуватися? Поліетиленова шапочка і плюс рушничок, так? І також пам'ятаємо, що є поняття, розуміємо, що воно можна запросто наносити самостійно, тому що вона дає красивий, мідний, глибокий такий відтінок. Так? Якщо ми говоримо про басму, самостійно басму ми не наносимо, тому що вона дає синьо-зелений відтінок. Так? Тобто, що нам потрібно зробити? Нам потрібно розуміти, що хна змішується з басмою або в спільному способі, або в роздільному. В роздільному це означає, що ми нанесли хну, потримали певний час, 30-40 до години, так? Змили. Тоді нанесли для затемнення ще басму. Для чого басма в принципі? Для затемнення відтінку. Якщо хочу досягнути якогось там коричневого, там брюнета, чорного, то ми можемо цю хною басмою досягнути, але додавши власне духни. Так? Тобто дивіться, є спільний і роздільний. Роздільний це власне, що ви отримали спочатку хною, потім басмою. А спільний, логічний, як на мою думку, краще підходить, тому що просто змішали порошок хни і басми в певних пропорціях. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас все-таки зберігався більш каштановий відтінок мідний, то треба більше хни і трішечки басми. Якщо ви хочете, щоб у вас був більш темний, там коричневий і навіть чорний, тоді басми має бути більше, так? Більше басми, більш темніше відтінок. Оце називається спільний спосіб. Ви все змішали, розвели і нанесли одноразово. Якщо це роздільний, це означає, що ви мусите робити воду вперед, так? Тобто спочатку наносили один препарат, потім другий. Це виходить дуже важко, тому що взагалі порошок хни і басми дуже складно вимивається. Він дрібненький і це дуже велика кількість води необхідна, щоб вивити це все потім з волосся. Розумієте? Так. І тому рекомендую я особисто з власного досвіду, що краще змішати. Так? Хто хоче бавитися, то може робити роздільний спосіб. Зрозуміли, дівчаточку? Тобто це саме елементарні такі речі, які ми повторили з вами. Ми це все вивчили на базі. Я знаю, що ви це знаєте. Просто зараз тут ми це закріпили. Так? Питання до цього вже не залишилося. Сподіваюся. Дуже сподіваюся. Старше? Значить, на цьому ми завершимо. І потім перейдемо до наступної теми через паузу.